Продовжити битву за Україну під куполом Верховної Ради «Європейська солідарність» презентувала першу десятку свого виборчого списку. У ньому українські легенди, волонтери, військові, дисиденти, борці за національну ідею та учасники трьох українських революцій. Ми перемогли тоді, тому що вірили, що ці нереальні і фантастичні речі можна здійснити. Наша віра стала перемогою. І зараз, коли знов слабодухи рахують відсотки та вибирають бренди, ми повинні просто йти вперед. Ахтем Чийгоз 3 роки провів в російських застінках. Зізнається, віра в Україну і в силу духу свого народу допомагала йому триматися. Нині боротиметься у парламенті за звільнення Криму від окупантів. Я здесь, тому що сотні тисяч моїх соотечественників вірять в Україну і продовжують боротьбу. И я, помните, год назад сказал, Петр Алексеевич, крымские татары ждут вас в качестве президента и войти в Крым с освобождением. Я уверен, это будет. Мы все верим в это. Легендарний комбриг Михайло Забродський переконує, сьогодні лінія фронту не лише на Сході, а й там, де приймаються життєво важливі для країни рішення. Ми вже заплатили життям і здоров'ям тисяч, мабуть, кращих синів і доньок України. І дозволити кому-небудь в угоду політичним амбіціям або черговим віянням змінити курс, це означає перш за все зрадити їхні пам'яті. Впевнений, що Європейська солідарність не дозволить нікому це зробити. Саме тому я тут. Хтось призначає кадри з 95-го кварталу. Для нас важливіше ті, хто прийшов 95-ту бригаду. Кожне з нових облич партії – зірка в своїй галузі, підкреслив Петро Порошенко. Це люди, які боролися за Україну на фронті реальному, а також на ідеологічному, культурному і дипломатичному. Цього разу у списках понад 40% жінок. Україна у мене одна. Інакшої у мене немає. І я її боронитиму. Не випадково. Значна частина кандидатів, які ми з вами зараз будемо розглядати, будемо затверджувати на з'їзді. Сьогодні, під час нашого з'їзду, зроблять лише перший крок в політиці. Це правда. Але місця в списку їм запропонували не тому, що вони нові. Не тільки тому, що вони були поза політикою. Тому що вони все життя служать народу України. Кожен з кандидатів наших – це зірка в своїй сфері. А разом вони мають сформувати зірковий склад команди, яка забезпечить Україні гідне місце під зорями європейського прапору. Головна задача оновленої європейської солідарності – зайти потужною командою у Верховну Раду, аби разом продовжити робити неможливе. Петро Порошенко заявив, що його команда ставить собі амбітну мету – привести країну до членства в ЄС та НАТО вже до 2027 року. Разом до перемоги і слава Україні! Слава!